Любов Ко зареєстрована як підприємиця першої категорії. Каже, продає овочі та фрукти на ринку більше 20 років. Працює без касового апарату. Все рівно ми платимо податки, пенсійні, оренду, світло, все дороге. І ще як нам ведуть касові апарати, ми просто не в силі будемо все співати. Нам треба буде брати людину на роботу, бухгалтера. Бухгалтеру треба буде мінімум платити 10 тисяч зарплати, бо вона за 2, за 3 до нас не піде, щоб звітність нам вести, бо сама я не буду встигати. Багато таких є товарів, що ми їх до кінця дня переоцінюємо. І потім, щоб вивести загальну звітність, це буде неможливо. Любов Кос каже, касовий апарат підприємці мали б купувати собі самі, але грошей на це у неї немає. Всі сиділи на карантині, не тільки ми. Люди зарплати не отримали, ми нічого не отримали, і люди тепер собі не дозволяють взагалі нічого купити. Колеги по роботі дізнавались, то казали, як? І від 15 до 30 тисяч гривень. Купити фрукти на ринок прийшла пенсіонерка Марія Дейнека. І ще мені 26 гривень. Персик один. Один персик. Нектарин. Нектарин один. Так. Теж тільки на один. Один, такий, щоб з'їсти. Я рахую, що касового апарата не потрібно, бо на ринку, як я собі йду, то можу з продавцем домовитися, можна трошки і дешевше придбати собі. За коментарями звернулися до економіста Михайла Лучка, ось як він прокоментував нововведення. Плюсами цього, без сумніву, буде легалізація фактичної виручки цих підприємців і мотивування того, щоб вони вели бухгалтерський облік і показували походження товару. Мінусом те, що програмне забезпечення на сьогодні ще не в повній мірі відповідає вимогам законодавства. Це те, що програмне забезпечення неможливо налаштувати до смартфонів, планшетів, до спрощеної системи такого використання цих реєстраторів. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.